Сьогодні до мене зранку телефонувала мама загиблого, в якої був один син, і в сльозах просто плаче, говорить, що її відмовили в нульовому квитку в Мостицьках на автостанції ПП «Кошик». Так само мені зранку відмовили, але в мене було часу розбиратися. До карантину користувався дуже часто, бо попри проблеми в лікуванні, тобто мені треба було добиратися в медзаклади до винники безпосередньо. Дуже часто користувався. Такої ситуації, як сьогодні і зараз відбувається під час карантину, після того періоду, коли почали їздити автобуси, ну майже не було практично. Були десь рідкі інциденти, але то все залежало від водіїв. Це пряме порушення самим перевізникам. Отримуючи ліцензію на перевезення, вони підписуються виконувати закон України. Ми не вимагаємо порушувати закон, а наоборот його дотримуватися. У нас є багато хлопців поранених, багато інвалідів, яким треба отримувати медичну допомогу, а це відповідно треба їхати чи в ті самі винники в нас, чим йому добратися. Акція протесту за заборону пільг під час дії карантину, яку міська комісія була і обласна в свій час, запровадили на території Львівщини, тим самим обмеживши учасників бойових дій. Під час акції ми будемо очікувати когось представників адміністрації, щоб вони нам озвучили при засобах масової інформації, мас-медіа, при учасниках бойових дій, при людях, пільговиках, які прийдуть, озвучили, що вони ніяких рішень про заборону пільг не приймали, що це перевізники зробили, вчинили самодіяльність. Ми вимагаємо, що до нас вийшов представники влади, нас представили голова обласної адміністрації, якщо його немає на місці, то його заступники. Добрий день. Добрий день. Львівська обласна державна адміністрація чи обласна регіональна комісія ТЕК ІНС не приймала жодних рішень щодо обмеження права, в тому числі учасників терористичної операції, на пільгове перевезення пасажирським громадським транспортом. В частині будь-яких випадків невиконання закону чи відмові перевезення учаснику антитерористичної операції зі сторони перевізників, прохання невідкладно інформувати управління транспорту Львівської обласної державної адміністрації. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.